жовтня у Дніпрі планують розпочати планову заміну всіх маломірних маршруток на великі автобуси першого класу. До цієї категорії входять трьохдвірні буси, оснащені кондиціонером. Почнуть з об'єднання деяких маршрутів, приберуть дублюючі, які не можуть ефективно надавати послуги. Заступник міського голови повідомив, у чистоті нові автобуси триматимуть клінінгові компанії. Транспортні засоби, які не будуть відповідати новим критеріям, будуть знімати з маршруту. Ліквідувати маршрутні таксі обіцяють протягом 2,5 років. Питання щодо підняття вартості проїзду в маршрутках зараз не розглядається. У нас будуть обов'язкові наступні умови. На маршрут, на нові маршрути будуть виходити виключно транспортні средства, автобуси так званого першого класу, обладнані в обов'язковому порядку кондиціонерами. Це перше. Второе. Я официально обращаюсь ко всем предпринимателям города, области, Украины, инвесторы, собственники, которые желают принять участие в транспортных перевозках на территории города Днепр, вы можете обращаться ко мне напрямую. Номер моего телефона в приемной 745-34-40. То есть любой предприниматель, который владеет какими-то транспортными средствами, автобусами первого класса, может обращаться непосредственно ко мне.